Так, тут дерева ніби на місці, тільки там внизу, от то, що біля катедри впало дерево. Ну, йдемо в другу сторону. В попередньому ролику я на проспекті Свободи був, то там сильно дерева повалило. Зараз ми підемо в іншу сторону. Подивимося, як на підвальні. Так, я думаю, що стало, що камера якась, як в тумані. У мене вода затекла в телефон сьогодні під час дощу. Я бачу, вона зараз камера там запотіла. Намок телефон. Має стоять. Там бачу, впало дерево. У нас тут є 4 завислих гілки і одна велика віднога на дереві, є зависла. Від небесної сотні зразу проти пожарки. А є зразу, тут малий рух, зразу от, до гори пожарки. Ну тут я бачу, буревій трохи менше пройшовся. Дуже сильно на проспекті Свободи там поломані дерева.
може якась та пара вийде з телефону. Ну, зараз глянемо. Вже трохи менше. Ну, коротше, туди далі я не піду. Ще можна на проспект Шевченка сходити, подивитися, що там.